Нові штрафи за їзду на підпитку не змінять ситуацію на дорогах. У цьому впевнені громадські активісти. Та й самі водії сумніваються в ефективності новації. І пропонують, що насправді треба робити, аби автолюбителі не каталися п'яними. Людмила Горбач продовжить тему. Із 2500 гривень до 6 штраф підскочив більше, ніж удвічі. У ДАІ, кажуть, гривнею хочуть відігнати п'яних від керма. Якщо водій сідає за кермо п'яним, він повинен розуміти, що він вже не водій, він вже потенційний злочинець, він фактично може вбити людину. Та дорожні активісти впевнені, спосіб старий як світ не допоможе, адже розцінки за порушення вже не вперше піднімають, а водії, піймані за кермом під градусом, часто просто домовляються з інспектором на місці. Це тільки підняття бюджету гаїшника і все, карман гаїшника і чиновників. І, по суті, вони нічого не змінили. У те, що нові штрафи переможуть п'яних за кермом, не вірить і сама спільнота автомобілістів. На інтернет-форумах і в соцмережах водії тільки й жартують, які ж тепер будуть побори на дорогах. І радять законотворцям придумувати інші покарання. Ні, штрафи не допоможуть. Це треба щось інше. Хоч по 20 тисяч робити штраф, все ж вирішується. Ми самі взагалі юристи, тому ми за казнь. Якщо серйозно, то юристи пропонують не адмінштрафи для пиятиків, а кримінальну відповідальність прописати. Мовляв, так більше шансів побороти народні звички. Ця стаття повинна бути як окрема стаття, перенесена в уголовний кодекс. А громадські активісти пропонують ще й даїшників обвішати відеореєстраторами, щоб і рука за гривнею не тяглася. Бо, як мовиться, маєш бути стидно, коли видно. Людмила Горбач, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер.